Я пам'ятаю голод 47-го року. Не було буквально нічого їсти. Ми їли, весною ми збирали картоплю, така, яка осталася після зими, така біленька, знаєш, і її їли. Потім, як починалася вже трава, то рвали кропиву, робили з неї, ну, борщ всякий варили і так далі. Бліни пекли з фасолі. З фасолі робили муку і пекли блінчики дуже, дуже красиві на вигляд, але дуже невкусні. А потім моя покійна мама отримала сахар в колгоспі дали. Ну, вона, ну, сапала бояки, дали сахар. То ми, саме вкусне блюдо у нас було, вже цибуля виросла. То ми цибулю макали в сахар і дуже було лучше за шоколад. О. А що говорили вот, ну, там во власті, як относились? А во власті говорили нічого, казали, що це просто неурожайний рік. То це був дійсно неурожайний рік. А 33-й зробили самі голод, зробили. Тоді був самий хороший рік, але зробили голодомор в Україні спеціально. Щоб... А за що що? А за що ж то забирали все? Забирали людей буквально все. Це особливо було тяжко людям на селі. Забирали всі хлібні запаси. Чи хліб, чи крупа, чи гре. Я пам'ятаю, в мене бабуня Мариня лежала на печі, в неї під цим саме, це мені розказували, напевно. Під головою був вузолок з гречкою, і прийшли і забрали. Свої забирали, свої. Ну був якийсь там інспектор з Вінниці, а то ходили наші. Який інспектор був? А ви що скажете насчет голоду? Кенійка була. А що ви скажете насчет голоду? Ну так як вона кажете. Що ви пам'ятаєте, так? Ну ти так як вона розказує, Ліна. Що в вашій житті було? Що таке, що ви запам'ятали? Брали, до нас прийшов Мілян, Харкало, ти ж Харкало поїма, Чернійка. Ага. О, ну що ти, це ж той. Забрали все, чесно. І забрали, вивезли матеріал на хату, і приїхала Чернійка і лічно забрала матеріал. Дуже погано було, да? На що ж? І це не тільки, Сімка, давай ще далі. Це було, допустим, в 47-му році. Потім було вже в якомусь 50-му чи 60-му році теж було абсолютно безправ'я. Прийшов участковий, що хотів, без всякого санкції прокурора, або нічого. Зайшов в хату, в общем, побив, поламав, потрощив, бо в тебе є горілка. Мав право на все. Люди просто не мали абсолютно ніякого права. А тепер попробуй, пусти до хати. Давай мені бумажку, що є дозвіл прокурора, то я тебе пущу. А тоді ніяк, просто люди були, ну як раби. Спасибо.